У Прилуках школа амбасадорів оголосила про новий сезон 2022 та запрошує до своїх лав зацікавлених у вивченні локальної історії. Школа амбасадорів – це своєрідний аналог школи екскурсоводів, що не один рік діяла при Прилуцькому краєзнавчому музеї. Різниця лише в тому, що, скажімо, ми там забрали певний такий методичний матеріал суховатий, додали більше волі, свободи нашим учням і простоти сприйняття. Зараз акцент школи амбасадорів на тому, що ми скажімо, надаємо освітню інформацію нашим учням про історію нашого міста, не лише, скажімо, про історію, а про релігію, про культуру, про архітектуру. І от, скажімо, формуємо таких носіїв бренду міста, які би в різних куточках України, а можливо, навіть і земної кулі, могли з розумінням говорити про своє місто, переповідати його історію. Цьогоріч Прилуцький краєзнавчий музей розширює коло потенційних носіїв бренду міста, говорить Оксана Середа. Минулого року у нас були лише учні шкіл, це 8-11 класи. Цього року ми вирішили додати ще студентів наших вищих навчальних закладів, тож запрошуємо до участі їх. І саме зараз ми відкриваємо набір, тобто наберемо потенційних учасників і сподіваємося розпочати навчальний процес в перших числах червня. Навчальна програма школи амбасадорів 2022 розрахована на 5 робочих тижнів, по 2 заняття на кожному, які передбачають не лише теорію, а й практику. У нас буде екскурсування містом, споглядання нашої архітектури, відвідування культових споруд, скажімо, різні такі цікаві моменти. Більше того, будемо додавати майстер-класи, зокрема майстер-клас з ораторської майстерності передбачений, тому що одне діло, коли ти володієш якоюсь інформацією, інша справа, коли ти вмієш правильно її подати, да? Тобто інтонації голосу, впевненість, скажімо, всі ці моменти відпрацьовуються з фахівцем. Ну і загалом будемо заключати і мистецтвознавців, і наш науковий склад музею, краєзнавців. Тобто програма має бути насиченою, цікавою, але водночас такою легкою. Стати частиною Прилуцької школи амбасадорів 2022 можна у різні способи. На фейсбук-сторінці краєзнавчого музею є реєстраційна форма, можна зареєструватися там, можна зателефонувати нам на наш музейний телефон або написати нам на електронну адресу. Будь-які засоби комунікації, які дають можливість з нами зв'язатися, все вітається. Школа амбасадорів Прилуцького краєзнавчого музею гарантує усім своїм учням захоплюючі відкриття про рідне місто, нові знання, неймовірну атмосферу навчання та дозвілля, нових друзів і однодумців, а також постійно діючий зелений квиток до музею.